20 листопада відзначався Всесвітній день дитини. В цей день у 1989 році була прийнята Конвенція ООН про права дитини, яку наша держава ратифікувала у вересні 1991 року. Мета цієї дати – дорослі повинні забезпечити дітям благополуччя і, в першу чергу, моральне. Кожна дитина народжується з правами на освіту, здоров'я, медичну допомогу, громадянство. І кожна дитина має право на турботу, опіку, повагу, бути захищеним від жорстокості і насильства. В Миколаєві з цієї нагоди відбувся концерт, що для дітлахів організував благодійний фонд «Доброта і довіра». Запрошених гостей – півтисячі. Діти різні. Миколаївські школярі і малеча з багатодітних родин і сімей воїнів АТО. Діти з особливими потребами. Ми даримо праздник. Мені здається, що це найголовніше в наше час, тому що політика, війна і все це все з'їдається, а діти повинні залишатися дітьми. Дітлашня вітає своїх однолітків по-дитячому щиро, бажаючи добра. Желаю здоров'я, щастя, любові. Они были рады. И чтобы, ну, у тех, кто ходит в школу, чтобы у них были хорошие оценки. Я хочу, чтобы все дети не болели, которые вообще во всех странах, и учились хорошо. А пожелать родителям хотелось бы, чтобы не забывали, что они прежде всего дети, нагрузка в школе очень большая, но пусть все-таки помнят о том, что им нужно иногда и поиграть, и повеселиться. Хореографічний колектив фонду до концерту готувався з самого літа. Репетирували нові номери, шили костюми. Для частини маленьких танцюристів цей захід – перший вихід на велику сцену. Це всі нові діти, які ми набрали, які пішли у нас по програмі АТО, малозабезпечені, які в цьому році ми ще додатково все-таки брали. Хоча я і говорила, що нам тяжело, але ми все одно намагаємося з ними працювати, тому що їх, к сожалению, менше не становиться. І мені здається, що їм ще більше потрібна наша підтримка, наша допомога. Костюми для танців розшивали вручну. Кожен з них – окремий витвір мистецтва. Це був, наприклад, український танець для наших дітей. Ми їм робили вишиванки, їм вручну вишивали. Це все, наскільки було продумано і зроблено, це були настоящі, багаті, красиві костюми з настоящим шоу. До кінця цього року колектив ще не раз подарує свято малечі. У нас планируется 20 декабря концерт. Это мы будем поздравлять деток АТО, кого папа погибли, либо без вести пропавши. Им на многодетных, где 5-6 детей. Эта категория детей уже написала письма. И мы уже практически их всех обработали. Также есть Антоновская школа-интернат, где мы поедем 26 декабря, где мы повезем туда обратно концертную программу, подарки, сладости и все остальное. Также 18 будем поздравлять детей-инвалидов со Святым Николаем. То есть у нас обширная программа, в принципе, весь декабрь у нас забит. Мы к этому готовимся и максимально в праздничные, вот эти святковые, как говорится, дни, мы максимально подарим свято нашим детям, радость, улыбку, ну и немножко сладости. Крім святкових концертів, і в цьому році фонд ініціював традиційну акцію «Волшебство під Рождество». Під час неї кожен дорослий може стати особистим чарівником для вихованців інтернатів, дітей, які втратили батька на Сході, малечі з малозабезпечених родин. Дітлахи написали листи до Святого Миколая, розповіли про те, які подарунки вони хотіли б отримати. Вопрос ведется в том, чтобы люди узнали этих детей, увидели их и сами пошли что-то для них сделали. Они просто положили деньги и сказали, все, я сделал доброе дело. Нет, они должны прочувствовать, действительно почувствовать, что они стали волшебниками. Вот мне как-то вот хочется вот объединить этих детей и этих волшебников, а мы как посредники служим, для того, чтобы вот была прямая связь. Кожна дитяча мрія, яка здійснюється, в майбутньому стає основою для щасливого життя. Допомогти малечі бути щасливими зараз по силах кожному дорослому. Для цього потрібно лише велике бажання, доброта і активні дії. Катерина Тригубова, Максим Симоненко. Програма «Рапки над І».